Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні ми знову на райві. Любку кобилу будемо парувати, сьогодні 9 день. Мама тої нашої чорної кобили, що ми Любка купили, а це Соня, це лошадку має. Сьогодні не знаю скільки, 21 день чи скільки, десь так має. А подивимося, чи все змінило. Видко було, у нас відео було з кобилу, як воно мало 9 день. Отака лошочка Любко має. А це Соня. Соня ся пасе в кущах. Любко запнив около кущів. Тр, Соня, тр. О, які, а, які. Які їдять, бачиш? Мушкара якісь. О, Соня. Тр. Ну, все запутала. Де Соня? Де Соня? Я на чему, на мир. Який слимак. А? А не лошак, що ти? 27 днів має. О, ні, де, такі лабати, де які ноги грубі має? Що є? Кампельмен, го, Соня, го. Трррр, чого? О, оце Рубінів син. Квадратовий. Що є? Малиш. Чи немає місяць? Ось такий лошачок, наш Любко, якраз орище нас прийде звідти витягати, ось ми забуксували. А то дочка Рубіна. Любку, дай Боже здоров'я, Любку. Ти знаєш, ми трошки би буксували, брах. Я так ся дивив. Ти чешеш кобилу? Мішком. А це ви як назвав? Також румунка свій каже, чи як? Не, Рубіна Миколаївна. Так? То Рубіна? Яка Рубіна? І на чистий тато. А висока буде. А так. Так, то і той би такий був лишчатський лошак ще зробив тепер. 9 днів має, так? Так. Я рахую, що 9 день непоганий лошак. Там не знається, чи кобила стара, чи не стара, але уклад має файний. Мені всі, якого кольору жеребець, такі лошак. А чого ти не помастиш кобилі тим? Я потримай кобилу, я возьму той, заберу. От яке. Я знаю, Любко, що я кажу, що він назве румунка. Я йому дав козу, він козу назвав румунку. Що є? Зірку має на носі трошечки. Буде мати лисину тонку. Як йому шкара п'є. Рр,
teška. Vela vse znajšo. Znaje, ko bila šo. Gdje na mašinu. Dobro, zaraz mi pogruzim. От ми вже на місці. Кобила з лошечкою. Це нашої чорної кобили мама. Так. Це сестра наша. Нашої кобри мама, а це сестричка її. Любко, знову буде продавати, знову ми купимо. Лошадка гарно зійшла з машини. Йо. Лошадка має 9 днів. Наша тиса. Народила на подвір'ї Грандов. І що? Що ми будемо показувати тиса? Ведемо кобилку до місця пороки. Сьогодні 9-й день. Йо, Люба, йо. Є стара. А ти знаєш, чого боїть? Чого? Шнурка. Шнурка, так, бо Любко її пас в електропостосі. Гарна лошечка, на 9 день дуже гарна. Чорна наша не була файніша, як була маленькою. Колена? Колена, так. Тато знімав там того, то каже, що грубась. Побила непогано на даний час і таких нема. Що ні? Любко вже її давно не запрягав. Вже включусь, вже як вийде жеребець на вулицю, тоді продовжимо зйомку. Ніжка виходить на роботу. Трохи пробіжиться перед тим, як порвати. Ти досить давно був на дворі, ще не, тату? Далі все закрив. Ні, щось. А? Не знаю, тату, щось гукнуло. І от наш Алек. Іде знайомитись. Кобилою. О. Ну, пацан, ху. Ще не час, Алек, до роботи. От. Алан вже раз
пішов на кобилу. Зараз пустимо ще раз, бо зразу відвозимо кобилу геть до Любка. Не маємо місця, де нас тримати. Нечемний! Ми йому три копита почистили, що ні? Так. Заднє праве лишилося? Так, так, щоб обіцяти задні дві і заднє праве почистити, передні ми обіцяли. І треба мототоп помити. Що, тато? Патла. Патла, так, бо ми не мили вже давно. Треба керхер брати, бочку води. Зрозумів, що казав, не можна. Гидів. Ну, лоша підлітає під нього. Йому не подобається. Що кажеш ти? Довго під нього пішла. Та стояла ззаді за ногами. Зараз його запрутимо. Черпець – це така справа, до лоша не... Він не знає лоша, то він обличчям не йде лоша. Хотів просто копнути. Пушу. Лоша летіло десь метрів 10. О, погнали, стій, вже заспокойся. Ого, хватить той дурний. Ходити, так, хто трубін ходив по дурному, так тихо. Стояє. Я, не видиш, стій. Я, де хтось другий? Ой, тато, вони пишуть, що кінь має бігати, а ми вже хочемо, бо він не бігав, бо стояв. Стояє. О. Кантар десь заїдає в голову. Треба попустити на один. Ну, ще раз. Йдемо до мадам, тату. А? Йдемо ще раз до кобили. Жабу. Жабу? Так. О, шкара починає. Те, хто питає, чого ми ще не пускаємо пасти. Ми вчора возили корову до бика. Хлопці вже вигнали худобу. Також корову спарували джерсеєм биком нашу. То так аж кров. Кров на биці. Так. Дуже швидко. Нам треба буде, тато, поміняти місце паровки. Не тиснися. От, наш Алан вже побіг на місце. Тому всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, коментуйте. Всім веселих свят, смачної Пасхи. Віримо в наші збройні сили. Все буде Україна. До зустрічі.